Програма «Політика UA» на телеканалі «Рада» і я, Олеся Ніцевич, вітаю вас у нашому ефірі. Говоримо про економічні новини разом з Андрієм Новаком. Це голова Комітету економістів України. Пане Андрію, рада вітати. Вітаю вас. Нещодавна доповідь Світового банку диктує нам не дуже гарні новини. Вони пророкують падіння економіки гірше, аніж за часів Другої світової війни. Прогнозується, що передбачається скорочення економіки на 5,2%. Це сталося через термінові та невідкладні, можна сказати, дії у зв'язку з пандемією. Пане Андрій, що робити нам і взагалі як ви бачите цю ситуацію? По-перше, я раджу не панікувати. Насправді це не таке велике падіння. Все пізнається в порівнянні. Для порівняння, в 2014 році це пік російської агресії проти України. Навіть якщо так об'єднати за два роки, найважчі 2014-2015 рік, українська економіка впала сумарно на майже 20%. Тому падіння зараз через пандемію лише на 5%. Можна сказати, що якщо дійсно так і буде, лише 5%, то це ще буде добрий результат, враховуючи загальний стан української економіки, враховуючи те, що в Україні був прийнятий один з найбільш жорстких варіантів карантину порівняно з іншими країнами. Дуже добре, можна сказати, правильно, що цей карантин було введено досить рано. І тому, враховуючи всі ці фактори, жорсткий карантин, який триває дуже довго, і загальний стан української економіки, якщо у нас падіння буде тільки 5%, це буде непоганий результат, якщо так можна говорити. І тому на фоні того обвалу, який у нас був і за результатами фінансової кризи 8-9 років, а тоді також падіння економіки України відбулося на 15%, і за результатами російської агресії, піку 2014-2015 року 20% обвалу, то цьогорічні 5% – це ще не така велика економічна трагедія, як можна було собі уявляти. Тобто, якщо порівнювати, то нам нема чого боятися навіть з тим 2014 роком. Власне, саме для нашої країни ці прогнози Світового банку не є такими критичними. Не є критичними, особливо враховуючи те, що Україна, очевидно, отримає досить солідну зовнішню підтримку і допомогу з різних джерел. Це і прогнозована вже нова програма з МВФ на півтора року найближчі на суму 5 мільярдів доларів. За нею кошти ЄС, це 1,2 мільярди євро. Збільшена буде програма з Україною Світового банку і Європейського банку реконструкції і розвитку. І уряди десятків країн будуть надавати допомогу Україні після підписання нової програми з МВФ. А як щодо нашого уряду та їхнього плану дій? Зокрема, Денис Шмигаль заявляв про економічний націоналізм, підтримку вітчизняного виробника. Як ви думаєте, це сприятиме все-таки відновленню економіки? Ну, звичайно, що такі слова, як економічний націоналізм і так далі, це все дуже гарні слова, але справа в тому, що економіка – це не слова. Економіка – це цифри, це конкретні суми, відсотки, принципи, співвідношення, коефіцієнти і індекси. Все це конкретні цифрові економічні параметри. І от якщо подивитись на цю нашу урядову програму, яка називається також дуже гарними словами, економіка відновлення, так, слова словами, але в тих заходах, які пропонує уряд в цій програмі, в другій частині цієї програми, після статистики, яка наведена в першій частині, так от в другій частині заходів немає жодної цифри, жодної суми, жодної категорії, жодного відсотка. На відміну від тих антикризових програм, які прийняли вже практично всі країни світу, в українській урядовій програмі жодних цифр. В той же час програми антикризові і європейські країни, і Сполучених Штатів Америки, Канади, Австралії, Японії, всіх цивілізованих країн, вони містять дуже чітку конкретику. Це конкретні фонди з конкретними сумами, які будуть країни витрачати на підтримку національних економік. Це конкретні зміни у податковому навантаженні, зниженні податкового навантаження на бізнес, в конкретних відсотках по податках. Тобто їхні програми в більшості країн світу носять дуже конкретний цифровий характер з конкретними економічними показниками і параметрами, які будуть досягати ці країни.
на відміну від української урядової програми, на жаль. Пане Андрій, як ви відноситесь до заяви президента Володимира Зеленського під час останньої прес-конференції у Маріїнському парку? Він заявляв про амністію капіталів, яку мають розпочати вже до кінця цього року. Яка там головна мета? Зазначається, що що головною умовою цієї реформи є заповнення нульової декларації для всіх фізичних осіб. Ну, я так розумію, що ідея так званої амністії капіталу – це декларанти. Тобто, ну, ми так розуміємо, що це бізнесмени, в основному крупні, задекларують свою реальну вартість своїх активів, як матеріальних, так і фінансових. Ну, тобто для легалізації, так, своїх доходів? Для легалізації. От щоб їх легалізувати, вони, по ідеї, мають сплатити певний відсоток від цих справжніх своїх активів, і матеріальних, і фінансових, і з цього моменту можуть подавати так звану нульову декларацію, але після сплати певного відсотку за реальними активами. Ну, зараз іде дискусія, яким має бути цей відсоток. З одного боку, у нас є така історична спадщина українська, це знаменита десятина від нашого князя київського Володимира, так? Але кажуть, що на сьогоднішній момент, на сучасному світі, 10% – це надто багато, тому я вже чув, фігурувала сума 5%, так, від сплати реальних активів. Але я думаю, що цей відсоток ще буде дискутуватися. Чи можна це запровадити вже до кінця цього року? Ну, ми розуміємо, що в зв'язку з обмеженнями через пандемію все у нас відсувається в часі, і чи встигне навіть Верховна Рада на законодавчому рівні закріпити подібну амністію капіталу до кінця цього року, а тим більше, чи зможемо ми її здійснити на практиці. Ну, тут великі запитання, але сама ідея, в принципі, правильна. Головне, як вона буде імплементована в конкретному законі. Ну і не менш важливе питання, чи допоможе це детінізувати економіку? Є, власне, розрахунок на те, що амністія капіталу детінізує, але ми повинні розуміти, що основна частина української тіньової економіки – це використання офшорних схем. Так от, зараз немає прямого зв'язку між, наприклад, амністією капіталу і подальшого використання чи невикористання офшорних схем. Якщо навіть відбудеться амністія капіталу за відсотками, навіть за дуже такими оптимістичними прогнозами, умовно собі уявимо, що всі українські олігархи скористалися амністією капіталу, задекларували реальні активи, сплатили з них, ну, наприклад, 5% до державного бюджету. Але це ще не означає, що після цього вони і далі не будуть продовжувати використання офшорних схем для своїх компаній. Тому амністія капіталу – це одна тема на сьогодні, а тіньовий бізнес, тіньова економіка через офшори – це зовсім інша тема, якою треба займатися окремо і нашими правоохоронними органами, і на законодавчому рівні. Пане Андрій, хочу запитати ще про не менш очікувану реформу, це пенсійну, яку вже мають розпочати найближчим часом. І одне з головних таких нововведень – це передбачається введення трирівневої пенсійної системи. Взагалі, як ви вважаєте, допоможе така новація зробити наш пенсійний фонд все-таки такою дуже доброю установою і вивести теж, закрити ті дірки там? Ну, я про трирівневу пенсійну систему особисто вже говорю років 10, не менше, може і більше. І за весь цей період різні українські уряди так в лапках грозилися те, що вони започаткують багаторівневу пенсійну систему з накопичувальними рівнями, другим і третім. Але поки що далі слів справа не дійшла. Ну, якщо діючий уряд дійсно з якоїсь дати, наприклад, з 1 січня наступного року запровадить накопичувальні рівні пенсійної системи, це другий і третій, це буде, звичайно, дуже добре. В чому суть? Зараз ми живемо з вами досі ще в радянській однорівневій солідарній пенсійній системі, де ми всі вносимо внески, так, пенсійний фонд. Він завжди дефіцитний, і він таким завжди буде при однорівневій солідарній системі. Це її характерна риса. І от який би не був дефіцит пенсійного фонду, тобто скільки б не вистачало йому для виплати пенсії, навіть сьогоднішніх невеликих, мізерних,
все одно цей дефіцит ми покриваємо знову як платники податків з державного бюджету. Бо державний бюджет формуємо ми, платники податків. Так от, запровадження другого і третього накопичувального рівня – це поступово, не відразу, поступово, з року в рік, буде зменшувати навантаження на солідарну частину і переносити це навантаження на накопичувальний. Другий рівень – обов'язковий накопичувальний, і третій – добровільний накопичувальний. І таким чином, через N років, 15, 20, 25, 30, ми перейдемо до ситуації, як у пенсійних системах нормальних цивілізованих країн, коли кожна людина, працюючи хто скільки, хто 25, хто 30, хто 40 років, на накопичувальних своїх рахунках накопичить за час своєї роботи величезні суми, тому що це кошти, які будуть йти на ваш особистий пенсійний рахунок, на який, як і на звичайні депозити, банк буде щомісяця нараховувати відсотки. І таким чином за N років роботи з цими всіма щомісячними внесками і відсотками ви при виході на пенсію отримаєте можливість зняти величезну суму якраз з цих накопичувальних рівнів. А солідарна система, вона повинна забезпечувати лише пенсію всім, незалежно від стажу роботи, на мінімальному рівні, щоб людина завжди мала мінімальний ресурс на проживання. Це є функція солідарної системи, не більше. А все далі, що людина напрацювала, яку зарплату мала, тільки відкладала зарплати на накопичувальні рівні, от саме там, в накопичувальних рівнях, і реалізується те, що називається соціальна справедливість. Чим більше людина працювала, чим вищу зарплату мала, тим більші накопичення пенсійні накопичила і змогла зняти при виході на пенсію. От вам і соціальна справедливість. Тому чим раніше в Україні ми запровадимо накопичувальні рівні, другий обов'язковий і третій добровільний, тим краще і тим раніше ми з вами, тим швидше покоління українців зможе скористатись перевагами оцієї накопичувальної частини пенсійної системи. А власне, як щодо самого реформування Пенсійного фонду України? Там теж хочуть зробити, планують зробити, аби він заробляв сам, був самостійним і примножував гроші за рахунок ЄСВ. Є два варіанти, які я особисто пропоную для Пенсійного фонду. Перший варіант, що він почне працювати, власне, як фонд. Тому що на сьогодні Пенсійний фонд України не працює як фонд. За суттю назви фонд, він не вкладає гроші ні в які цінні папери, ні в які операції, щоб заробляти і виплачувати пенсії, як це роблять пенсійні фонди в цивілізованих країнах. Тому перший варіант, або Пенсійний фонд починає працювати як фонд, і другий варіант для Пенсійного фонду, справа в тому, що в сьогоднішньому вигляді Пенсійний фонд України, він не потрібен взагалі. Він є зайвий посередник. Таким самим успіхом можна відкрити окремий пенсійний рахунок у Державному казначействі України, на нього переводити всі внески в Пенсійний фонд, які ми робимо, і з нього виплачувати пенсії нашим пенсіонерам. Тому два варіанти. Або Пенсійний фонд України при запровадженні накопичувальних рівнів починає працювати, власне, як фонд, так, і інвестує в основному в цінні папери, в тому числі українські, або ми його можемо абсолютно безболісно закрити і відкрити відповідний рахунок у Держказначействі. Тому два варіанти на вибір, яким варіантом піде уряд, діючий чи майбутній, ну, це ми дізнаємося тільки з часом. Пане Андрію, як щодо того, щодо прогнозів другої хвилі карантину, так і, зокрема, самого коронавірусу, на осінь цього року пророкують, що знову буде ще одні загрози для економіки. Що робити бізнесу, да, зокрема, малому та середньому, які постраждали найбільше, і яким сферам все-таки вдасться втриматися і відновити свою докарантинну діяльність? Зокрема, це туризм. Ну, ми розуміємо, що чи буде повторення тих обмежень, карантину, тут вже більше залежимо від медичного аспекту, поширення епідемії і від слова медиків, як вони будуть вважати, чи треба буде вводити повторний карантин, наскільки жорсткий і з якими обмеженнями. Але я думаю, що зараз вже треба зробити певні висновки з того карантину, який ми маємо на сьогодні. Ну, я вважаю, що не потрібно було закривати навіть певні напрямки повністю, ну, наприклад, непродовольчі магазини.
Тому що ті ж соціальні контакти у продовольчих магазинах, які працювали, і в непродовольчих, вони абсолютно однакові, рівноцінні. Не треба було закривати, наприклад, можливість закладам громадського харчування працювати через вікно. Тому що, наприклад, мережа Макдональдс працювала, а всі інші українські по всій країні були закриті під забороною. Тобто треба зробити певні висновки, і навіть якщо буде з медичної точки зору потреба в повторному карантині на осінь, як ви кажете, все-таки треба зробити висновки і в економіці не робити тих зайвих обмежень чи заборон, які були зроблені у нас навесні цього року. Тому що виходить так на сьогодні, вже зрозуміло, що шкода від економічних втрат на сьогодні набагато, на порядки більше, гірша, ніж шкода від самої епідемії поширення цього вірусу. При цьому це висновки практично всіх країн світу, не тільки у нас. Тому зараз я можу побажати українському бізнесу, перш за все, який опинився під обмеженнями і заборонами, поступово відновлюватись, максимально зробити все можливе, щоб не закривати свої справи, тому що відновлення економіки все одно буде відбуватись. Вищими темпами, нижчими темпами, але відновлення буде. Плюс хочу нагадати про зовнішню підтримку велику, яку буде отримувати Україна, в тому числі на потреби малого і середнього бізнесу. Це цільові програми, зокрема і ЄС, і ООН. Тому бажаю українському бізнесу вистояти і далі розраховувати на відновлення, яке безумовно буде. Дуже дякую за вашу розмову, пане Андрій. Андрій Новак, голова Комітету економістів України, був гостем програми «Політика.UA». А вам дякую за увагу, залишайтеся з нами і не перемикайтесь.